Традиційно у День довкілля урядовці закликали усіх небайдужих громадян прибирати і прикрашати країну. 20 квітня по усій Україні висадили близько 2 мільйонів дерев. На доручення очільника уряду голови облдержадміністрацій у кожному місті підготували необхідне знаряддя для працівників державних організацій, установ і підприємств, а також організували роботу студентів і громадських активістів. Керівники органів влади також власним прикладом продемонстрували турботу про довкілля. Довели, що можуть працювати не тільки у кабінетах. У суботу у столичному парку Вічної Слави очільник уряду посадив дерево і поспілкувався з юними волонтерами. Прем'єр розповів їм про оборону Києва у роки Великої Вітчизняної війни та плани уряду і столичної влади створити у парку Вічної Слави алею героїв. От сьогодні ви прийшли 10 чоловік. От вам задача, щоб на следующий суботник кожен з вас привів ще 2-3 друзів. І вже прийде не 10, а 30. Крім того, Микола Азаров проінспектував роботи зі створення великого транспортного вузла біля станції метро Видобичі. Зокрема, ознайомився з перспективами розвитку розташованої тут автостанції. Також голова уряду взяв участь у заходах з озеленення її території. Якщо б вийшло 1,4 мільйона, ну мені вже зараз оперативні дані, що во всіх абсолютно городах активні люди відкликнулися. Дуже багато добровольців, бажаючих, але багато рівнодушних. Дуже багато. Яким все це діло не треба. І наоборот, а зачем тобі треба? Є ЖЕК. А хто в ЖЕКі є? Три бабушки. І от ми на цих бабушек і сніг, щоб вони убрали, і мусор, щоб вони убрали. Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов разом з міністром фінансів Юрієм Колобовим і міністром культури Леонідом Новохатьком також долучилися всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Посадили дерева на території літературно-меморіального будинку музею Тараса Шевченка у Києві. Я дуже вдячний, що сьогодні прийнято таке рішення урядом, що є можливість сьогодні змінити звичний режим, який суботнього дня, і приїхати сюди. І провести День довкілля саме тут, біля цього музею, посадити дерева, щоб залишилася якась пам'ять. Я вчора запропонував міністру фінансів на День довкілля попрацювати разом, і я одержав відповідь в ту ж секунду. Ну, буквально. Мені дуже символічно, що посадили дерева міністр культури, міністр фінансів і перший віце-прем'єр, який відповідає за фінансовий блок. Я думаю, це гарний початок. У свою чергу міністр фінансів Юрій Колобов наголосив, що в подальшому міністри саджатимуть дерева по всій Україні. На Тернопільщині у День довкілля жителі області також прибирали прибудинкові та придорожні території, висаджували дерева. У суботнику взяли участь і керівництво облдержадміністрації, працівники силових структур, фінансові інспекції в області, депутати місцевих рад. Долучились і наші кореспонденти. Більше 5 тисяч саджанців хвої на території понад гектар висадили у День довкілля на придорожній території села Колодне Збаразького району. Ялинки тут висаджують вже кілька років підряд, тож у майбутньому на цьому місці постане ліс. Ці дерева виконуватимуть не лише захисну функцію, а й створять ще одну рекреаційну відпочинкову зону, вважають лісники. Кожне наше підприємство обласного управління задіяне в посадках різних там прибирання благоустрій території, висадка алей, створення якихось таких скверів, обсадка пам'ятників та інші там задіяні наші люди, і всі працюємо. В загальному підприємству захисних насаджень в цьому році ми маємо створити 10 гектарів. А з лісових культур, лісовідновлення на площі 100 гектарів. Нам працює сьогодні прекрасно, бачите, прекрасна погода. І взагалі весна, все, от бачите, цвітуть квіти, і настрій гарний. І от ми садимо майбутній ліс. Мені дуже приємно долучитися до праці, прикласти трошки своєї тут праці, щоб милувало око людей. У створенні нових насаджень взяв участь заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Юрій Желіховський.
Ви знаєте, це один з небагатьох тих заходів, куди не треба кликати. Люди самі йдуть. Це традиційно для нашої області наведення порядку під час підготовки до Великодніх свят, коли в душі спокій, лад в сім'ї, гармонія з самим собою, з оточуючими. Це головне для нас сьогодні. Ну і ця акція проводиться сьогодні, крім прочого всього, з ініціативи голови обласної державної адміністрації Валентина Анатолійовича Хоптяна. Жителі Збаразького району активно долучилися до заходів, які відбуваються в рамках весняних акцій з благоустрою територій. Ми вже декілька днів працюємо над благоустроєм наших населених пунктів, прибираємо придорожні смуги, і сьогодні така хороша акція. Сьогодні обласна державна адміністрація за участю наших людей садимо цей ліс. Я думаю, що в перспективі це буде хороший ліс, це буде на благо людей. У день довкілля не оминуло увагою і старовинні замки, якими славиться Тернопільщина. Представники низки структурних підрозділів облдержадміністрації прибирали парки з Збаразького і Вишневецького замків. Дуже гарне живописне місце, і сьогодні ми вирішили допомогти зачистити частину території парку, звичайно, там і дуже багато є гілля нападало, оскільки дерева дуже віковічні і старі, листя, сміття, і я думаю, що наш вклад, частинка нашого вкладу буде сприяти розвитку цього комплексу, цього парку. Попрацювали державні службовці у Скалаті. Тут вони розчистили місцевий парк, прибрали сміття, зрізали сухе гілля дерев, посадили нові алеї. Цього року місто відзначатиме своє 500-ліття. У рамках підготовчих заходів до ладу планують привести і міський стадіон. А Скалацький парк перетворити у молодіжний центр відпочинку і спорту. Для цього вже розроблений план реконструкції. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян долучився до висадки зелених насаджень. Він зазначив, новостворена алея – це лише перший крок. Приємно те, що з цього парку він буде один із таких показових. Тут, ви знаєте, у нас замок є. В цьому році Скалату 500 років. Тут розроблена ціла програма. На слідуючій неділі, у вівторок, ми тут проведемо виїзну таку розширену колегію обласної державної адміністрації, де будуть дані конкретні доручення і методом толоки, народним методом. За рахунок меценатів ми тут плануємо зробити досить багато. До 500-ліття Скалата планують реконструювати і міський стадіон, будинок культури, добудувати школу і відремонтувати об'їзну дорогу. Колись саме тут тренувалися веслувальники, тому це місце ще називають грибним каналом. Зараз хіба що спортивну майстерність удосконалюють пляшки різних горілчаних та пивних виробів. Поряд плавають і інші атрибути відпочинку. Начальник Державної фінансової інспекції у Тернопільській області Федір Бортняк любить рибалити, тому насамперед очищає озеро. Без наживи за кілька хвилин кілограми улову, на жаль, не рибного. З одного боку, добре, що ми робимо добру справу. Приводимо нашу матінку природу до божого вигляду, до нормального вигляду. А з другого боку, гірко, тому що це зробили такі самі точно люди, як і ми. Ще поїдемо зараз в дитячий сиротинець, яким ми опікуємося. Якщо встигнемо сьогодні, якщо зробимо тут фронт робіт, поїдемо сьогодні. Якщо не сьогодні, на неділі поїдемо також діткам зрибати траву, малювати заборчики, де підбити досочку, де щось підлити, якийсь камінчик, просто наведемо там порядок. Уже не вперше працівники фінансової інспекції порядкують на цій набережній. Озброїлися традиційно рукавицями, мішками і витримкою. Однак найгірші сподівання виправдалися. Сміття навіть більше, ніж торік. Чому люди смітять – питання риторичне. Тут, що ступиш на травичку, так і храпає під ногами. Пластик, сміття, стакани. Комусь було добре на один раз, а далі вже люди на те саме місце не захочуть приїхати. Нормальні люди. Неприємно прибрати після когось, але є така акція, що потрібно підтримати чистоту навколишнього середовища, де ми живемо, де ми знаходимося. Тому до таких акцій треба долучатися і проводити прибирання, щоб завжди була чистота і порядок. Як ви гадаєте, чому люди смітять? Ну, то в першу чергу може бути про невихованість, про культуру людей. Обласна структура Державної фінансової інспекції має 6 територіальних підрозділів у райцентрах Тернопільщини. Вони також долучилися до акції благоустрою. Якщо говорити по організації, то наш колектив мобільний. Тим більше, що всі наші працівники добровільно долучилися до тої акції. І не тільки тут, де ми зараз знаходимося,
а й наші структурні підрозділи в районах, всі як один долучилися до акції, щоб так скажемо, трохи стало веселіше жити. На жаль, поки що чисто там, де прибирають, в ідеалі має бути там, де не смітять. 20 столітрових мішків сміття зібрали на спортивному майданчику, що у дворі між будинками 18 та 20 по вулиці Руській Тернополя. Працівники обласного управління з питань фізичної культури та спорту облдержадміністрації спільно із обласним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» не випадково обрали цей об'єкт. Як виявилося, спортмайданчик не має господаря. Коли ми визначали цей майданчик, то виявилося, що він сьогодні нічийний. Ми зверталися в управління житлово-комунального господарства міста, в ЖЕК, який опікується цією територією, і ми не знайшли господаря. Тобто цей майданчик сьогодні на території міста, практично в центрі міста, є безхозним, він є нічийним. І, мабуть, через то він в такому стані. Тут є десь 18, більше, десь 18 на 26, тобто він дозволяє грати в баскетбол, в волейбол, тут можна поставити волейбольні стійочки, тут є міні-ворота для міні-футбола. Тобто ігрові види спорту тут можна проводити досить якісно і ефективно. На жаль, за весь час, поки фізкультурники прибирали територію, ніхто із мешканців навколишніх будинків не долучився до акції. Хоч, ймовірно, саме їм майданчик найбільше потрібен. Адже тут можна пограти у міні-футбол, теніс чи навіть у звичні лови. І головне – неподалік від дому. Ми понад 2 години виглядали тернополян, які мали пам'ятати, чи проводили тут спортивні зустрічі, хто піклується про об'єкт тощо. Однак їх так і не дочекалися. В першу чергу залежить від вихованості дітей і від вихованості дорослих, можливо, теж. Бо тут причетні і дорослі, видно по тому сміттю, яку ми сьогодні збирали. Вихованість – немає тої культури. Потрібно виховувати з дитячого віку людину, як себе вести і для чого потрібний спортивний майданчик. Ворота пофарбовані, сміття зметено. Тепер уся увага на потрісканий асфальт із вибоїнами. Навіть такий уже чистий майданчик навряд чи привабить молодь до спортивних занять. Там, де не займаються, майданчики засмічені, занедбані і так далі. І от наше сьогодні завдання – прибрати цей майданчик, зробити всі належні умови для того, щоб і молодь потягнулася сюди, і дорослі, і всі. Правила поведінки на вулиці знають навіть першокласники. Наприклад, маєш цукерочку, взяв, з'їв, викинув не туди, на смітничок, а на підлогу. А треба в смітничок. І якщо всі будуть кидати на підлогу, то наше місто стане просто, ну як це сказати, так, засміченим. І тоді... Так, і все може померти. Кидати у смітник не означає влучити. На жаль, давній вислів залишається актуальним і нині. Напередодні свят співробітки тернопільської міліції організували толоку. У день довкілля зайнялися озелененням і благоустроєм адміністративних будинків та територій, прилеглих до службових приміщень, вулиць та скверів. Свою працю заздалегідь ретельно спланували, визначивши обсяг робіт для кожного підрозділу у районах та обласному центрі. Для прикладу, співробітки науково-дослідного експертно-криміналістичного центру упорядковували подвір'я, білили кущі та дерева, чистили бордюри. Наводиться порядок на прилеглій території після важкої тривалої зими, проводиться озеленення, клумб, газонів, а також наводиться порядок в службових приміщеннях. Автогосподарстві обласної міліції водії наводили порядок у гаражних приміщеннях, оновлювали технічний стан службового автотранспорту. Не забули правоохоронці і про підшефних. До вихованців Тернопільського дитячого будинку працівники управління кадрового забезпечення обласної міліції завітали, аби допомогти прибрати та озеленити територію. Цей день довкілля співробітники органів внутрішніх справ, як шефи, приходять до них, щоб допомогти їм в прибиранні території, в її озелененні, в наведенні порядку в будиночках, де вони проживають, в їхніх спальних корпусах, в кімнатах, де вони навчаються. Традиційно у ці дні міліціонери побувають і в інших підшефних дитячих закладах та допоможуть їм з благоустроєм території. Приводитимуть до ладу дитячі та спортивні площадки. До слова, подбали тернопільські міліціонери і про пам'ятний знак, встановлений на честь загиблих працівників міліції, що у парку Національного відродження. Правоохоронці ошатно упорядкували прилеглу територію.
У Великих Гаях Тернопільського району працівники управління у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації разом із членами обласної організації «Молоді регіони» впорядкували два спортивні майданчики для гри у волейбол, прибрали території, встановили нову огорожу та нові пластикові сидіння для команд, пофарбували металеві конструкції, натягнули сітку для гри у волейбол. Перша стартова акція в рамках соціальних ініціатив стосовно відновлення і організації діяльності спортивних майданчиків для дітей і молоді нашої області. І тому це сьогодні такий взірцевий перший варіант. І я надіюсь, що зусиллями наших і молодіжних громадських організацій на протязі місяця ми плануємо у всіх районах області зробити такі гарні діючі спортивні майданчики для наших дітей, для молоді, які мали би можливість реалізуватися і займатися. Сьогодні молоді регіони підтримали ініціативи президента. Ми, так сказати, реконструювали волейбольний майданчик. Ми ще минулого року обіцяли підтримувати спорт. Ми провели декілька турнірів, в тому числі і з волейболу. І зараз таким методом ми плануємо залучати молодь до занять спортом, залучати молодь до здорового способу життя. Ну і також ми всі розуміємо, що коли молодь бачить майданчики в такому стані, то з'являється бажання трохи порухатись, пограти в волейбол, футбол, позайматися спортом. А далі про трагедію на дорозі. Сьогодні вночі в результаті зіткнення легкового автомобіля і автобуса на дорозі Тернопіль-Кременець загинуло троє людей. Сюжет – сектор зв'язків з громадськістю ОМВС «Україна» Тернопільській області. Три людських життя знову забрала дорога. За небезпечне керування транспортним засобом розплатився водій та двоє його пасажирів. Причини та обставини смертельного ДТП, що сталося у селі Колодно з Барашського району, з'ясовують слідчі. На автодорозі Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблеча трапилась дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ-2109 не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автобусом «Мерседес-Бенц». Ті, хто бачив уже наслідки страшної аварії, жахалися від видовища. Три понівечені тіла молодих людей, яких довелося відділяти від уламків автомобіля. «Жигулі», за кермом яких був 21-річний житель селища Вишнєвець з Барашського району, на швидкості врізався у мікроавтобус «Мерседес». Тут дивимося, впереді нас на повороті пригальмував мікроавтобус «Мерседес Маго», а із-за нього вискочила легкова дев'ятка і пішла нам в лоб. Водій та двоє пасажирів легковика 1986 та 1990 років народження від отриманих травм загинули на місці. Причиною аварії, найімовірніше, стало грубе порушення правил дорожнього руху. Водій «Жигулів» виїхав на смугу зустрічного руху і допустив лобове зіткнення з мікроавтобусом. Автобус «Мерседес» переводив команду спортсменів із Чернівців до Києва. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажири автомобіля ВАЗ-2109 загинули на місці події. Ніхто з пасажирів автобуса у дорожньо-транспортній пригоді не постраждав. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження. Попередня правова кваліфікація кримінального порушення підпадає під частину 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває розслідування. І ми продовжуємо випуск. В Україні у рамках реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України» у кожній області буде оновлено застарілі спортивні майданчики загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів, заплановано будівництво нових об'єктів сучасного типу. Спортивний сезон у Великих Гаях Тернопільського району цього року також пожвавішає. Модернізовано два майданчики – приємний дарунок для дорослих і малих. Нині в області проведено інвентаризацію дитячих спортивних майданчиків, кількість яких на Тернопільщині – 1903. На жаль, результати перевірки невтішні. Частина цих об'єктів потребує ремонту та заміни спортивного і тренажерного обладнання. Оновлення буде у кожному населеному пункті краю, адже на Терезах найважливіше – здоров'я дітей. Належні умови сприятимуть залученню дітей до занять фізичною культурою та спортом, вважає голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. У році був рік стадіонів, ми практично зробили в кожному районному центрі, за виключенням ще це в Козові, де ми відкриємо буквально літом цього року, теж оновлений стадіон з освітленням, з біговими доріжками, штучним покриттям, пластиковими кріслами.
І думаю, що ми вже приступили до побудови таких стадіончиків у великих селах, такі як в минулому році це Скорики під Волчиського району. Зараз, вчора ми побували в Скалаті, якому місту буде 500 років з магдебурзьким правом, де теж буде збудований сучасний стадіон. І, звичайно, ми сьогодні беремося серйозно це за будівництво площадок штучним покриттям, щоб можна було в любу погоду грати всі ігрові види спорту. На оновленому полі протягом усього дня тривали спортивні поєдинки. Коли потепліє, бажаючих відпочити і загартуватися буде ще більше. Великогаївчани багаті спортивними здобутками. Ми ж неодноразові, як кажуть, чемпіони району з волейболу, з футболу. Минулорічний, яке бронзовий призер всеукраїнських змагань «Краще спортивне село». Ну, і приємно, що до Дня довкілля приложилося, я думаю, крім жителів Гаївських, які приймали активну участь в благоустрої населеного пункту, ну і молодь адміністрації обласної і районної, щоб реконструювали дві волейбольних площадочки з покраскою, з заміною крісел, з повністю з відновленням поля. Майданчик не пустуватиме, обіцяють і молоді, і старші. Люди займаються спортом, люди небайдужі. Можливо, це зв'язано ще з тим, що тут свій час базувалась команда «Нива», і так же діти дивились, молоде покоління, ті грають, хотіли, напевно, бути футболістами. Але в нас не тільки футбол, у нас різні види спорту. Сьогодні бачите, волейбольна площадка, і в школі є закрита площадка для міні-футболу. Я завжди ходжу на тренуюся грати в футбол там, в понеділок, в середу і в п'ятницю. То ми там збираємося з тренером Тарасом Петровичем. І ще важлива інформація для тернополян. У зв'язку з плановим промиванням водопровідних мереж буде припинено водопостачання Тернополя та навколишніх сіл від 0 годин 23 квітня до 24 години 24 квітня. У середу в окремих точках розподільчої мережі може з'явитися вода з підвищеним вмістом хлору, а отже непридатна для вживання в питних сілях чи для приготування їжі. Уночі з 21 по 22 квітня спостерігалися заморозки. Температура ґрунту опустилася до мінус 3 градусів за Цельсієм. Причиною весняних заморозків є холодне північне повітря, кажуть синоптики. Подібні погодні умови на Тернопільщині спостерігатимуться вночі і 23 квітня. Більше знає завідувач сектору організації робіт обласного гідрометеорологічного центру Оксана Софінська. Вночі 22 квітня на Тернопільщині спостерігалося зниження температури, особливо температури ґрунту, до 3 градусів нижче нуля. І також подібного характеру погодні умови ми очікуємо на 23 квітня. Нічні температури повітря опускатимуться до 1-6 градусів тепла. На поверхні ґрунту, а місцями в повітрі, можливі заморозки до 3 градусів. Проте денні температури вже будуть в межах від 15 до 20 градусів тепла. І без опадів на завтра. На 24 квітня ми прогнозуємо прохід через територію України, Західної України, теплоатмосферного фронту. Тому погодні умови дещо зміняться. Можливі невеликі короткочасні дощі і температурні показники нічні вже піднімуться до 4-9 градусів тепла, а одельні дещо знизяться до 13-18 градусів тепла. 24 і 25 квітня ми очікуємо без опадів, з достатньо високими температурами повітря вночі в межах від 4-9 градусів тепла, а денні будуть від 18 до 23 градусів тепла. На 27-28 знову ж таки очікується проходження атмосферних фронтів, тому температурні показники дещо знизяться і випадатимуть короткочасні дощі. На цьому у мене все. Дякую, що ви з нами і на все добре.